Jezu nasz najwyższy kapłanie i nauczycielu, błogosław nas kapłanie, uczyń nas świętymi w wierze, świętymi w czynie, godliwymi w pracy duszpasterskiej. Napełnij nas świętością aniołów, mocą męczenników, wiarą wyznawców. 15 листопада у митрополичій Курії у Львові відбулося засідання священницької ради разом із деканами нашої архідіецезії, яку очолив митрополит М'ячеслав Мокшицький разом із єпископом-помічником Едвардом Кавою. На зустріч прибули усі члени священницької та деканської ради Львівської архідіецезії. Зустріч розпочалася спільною молитвою за священників та про нові священничі покликання у Львівській архідіецезії, яку попровадив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. На початку зустрічі архієпископ також привітав новообраних членів священницької ради і роздав призначеним їхні номінації. Під час засідання обрано на 4-річний термін секретаря ради і ним став отець Матеуш Свістак. Архієпископ підсумував головні події минулого року, які відбулися в житті Львівської архідіецезії, а також привітав новообраних членів Ради священників. На зустрічі обговорювалися поточні душпастерські справи та були представлені пропозиції і рекомендації на майбутнє. Зокрема, порушувалися питання, пов'язані із душпастерством парафії. Підкреслювалася важливість щоденних проповідей, катехізації дорослих, а також активніше залучення мирян у життя церкви. Далі були озвучені поточні питання із життя католицької церкви в Україні та сформовано деякі плани на наступний рік. Зокрема, проговорювалися етапи синодального шляху в парафії, деканаті та в цілій Львівській архідіецезії. Декани та радні мали змогу представити архієпископу свої пропозиції, а також поставити питання щодо життя парафіяльних спільнот. Дуже важливі справи сьогодні прийняли. Перша справа, що це була єдина сьогодні зустріч Ради Капланської, деканів. І дуже важливі ті справи були під потрібні, вони були. Перша справа – це тестамент, це є щось надзвичайне для священника. Пізніше урегулювання всіх справ відносно відносно справ, які архієпископ їздить, візитує парафії. Ці важливі справи є так, як і в державі, котрі потрібно все урегулювати, так само і в наших парафіях, тому що все залежить від того, що як є обґрунтуване, як працюється, бо це є той ґрунт, на чому дійсно є важливість тих справ законних і справ канонічних, для того ми маємо право канонічне, яко триматися і яко керувати в парафії. І тому це ті важливі, хоча час дуже був обмежений, але більшості з нас зрозуміли деякі справи, які вияснилися справи, і тепер ми, яко декани, яко Рада Капланська, маємо представити і різним священникам, бо дійсно проблема є в нас така, що є священники з Польщі, є священники з Словаччини, є священники різні, і приїжджають сюди до нашої архідіецези, дякуючи Господу Богу за те, що вони за їхнє служіння, за їхню працю, але хотілося дійсно, щоб одно право було для всіх, тому що кожен приїжджає зі своїми ситуаціями і діє по-своєму. І тут треба зробити чітку справу, де Оксан Зарцебіскоп підняв ту ситуацію, що потрібно дотримуватися того права, яке є для нас важливим, тому що не можемо йти направо-наліво, мусимо йти тою дорогою, важливою дорогою, яка є. Чи було мова про синодальний шлях і як буде реалізуватися, не знаю, в парафії, в деканаті, в діцезі цей шлях? Ну, звичайно, так, цей синодальний шлях було обговорено, але тут ще ми чекаємо пропозицій певних, які вони конкретні будуть, тому що це теж важлива справа і теж дається обґрунтування, тому що певні ситуації, колись того не було, зараз це все наростає, і ми вчимося теж від певних груп, які створюються, бо є і група консультаторів, є група синодальна, є група від спорту, є група від усього, від медії є група. І, власне, ми тепер вчимося того, що дійсно так є, бо, звичайно, важливо є те, щоб сьогодні зробити все то добро, хоча священник дійсно не тільки колись, як колись казали, що найважливіші люди – це було три на село, це був священник, лікар і вчитель. А сьогодні ми мусимо бути дійсно, мати ту рангу цього священника, скажімо, такого і медіального, і який знається на праві, який може розтлумачити. І ці синодальні справи дуже важливі. Ми і на них чекаємо, і це дуже добре, ті справи, які вони будуть.